Це що, диван? У моїй бабусі ото диван. Пружини стирчать, ніжки підкошені. А це? Поліцейський на бойовому чергуванні зобов'язаний бути пильним, не відволікатись на сторонні справи, у разі небезпеки діяти рішуче, не шкодуючи свого здоров'я і життя. Що ж, для початку непогано. А що така небезпека? Ну, це коли страшно і купа бандитів. Ну, а ти що скажеш? Небезпека – це коли безпечно, а потім бац – і небезпечно. Небезпека – це можливість виникнення обставин, за яких матерія, поле, інформація або їхнє поєднання можуть таким чином вплинути на складну систему, що призведе до погіршення або неможливості її функціонування і розвитку. Добре, енциклопедія ти наша. Подивимось, яка ти на ділі. Я вибачаю, сьогодні щось намічається серйозне? Тобто небезпека таки буде? Нам готуватись? Справжній поліцейський має бути готовий до небезпеки кожної хвилини! Зрозуміли? Це що, стіл? Я не можу. Що, стілець? Да мій тато б на такому новини не дивився. Не провалене, не протерте, якесь нерідне. Я б на такому не сидів. Чоловік 10? Десятьох ми не подовжимо, навіть по двох на одного. Може, ми туди не підемо? Може, когось іншого викличуть? А хто такі хулігани? Хуліганство – це грубе порушення громадського порядку. Покарання за хуліганство передбачено в Кримінальному кодексі більшості країн. Ось що нас чекає у меблевому магазині! Куди ми зараз? Вирушаємо! Ні-ні, мамо, забери мене звідси. Забери мене звідси, я більше сюди не сяду. Забери мене звідси, мамо. Я не сяду сюди більше. Ні, ні, ні. Я більше сюди не сяду, мамо. Забери мене звідси. Слухайте мене всі уважно. Ми не знаємо, хто вони. І не знаємо, які їхні наміри. Але я точно знаю, що вони сядуть у в'язницю. Та якби ж, щоб ми всі вилізли зі схованок, а вони вже у в'язниці. Такого не буває. Хто ж їх посадить, як не ми? А може вони самі сядуть? А що, прийшли до в'язниці і самі сіли? Так, розумники, слухайте мою команду. Заходимо з усіх сторін і беремо бандитів в оточення.
куди ми їх беремо? Оточення – це ізоляція частин сил противника від сусідніх і розташованих в його тилу війська з метою знищення. Зубрилка! Все! До справи! Оточуємо! Ти хотів схопити хуліганів, а вони тобі дали снодійне. Як версію, ми можемо це прийняти. Але не більше. Треба його рятувати. Але як? Хто знає. Та годі вже, дівчата, дайте сказати. Помовчи. Ви бачите, який він наляканий. Вони його допитували. Цікаво. Де ці 10 хуліганів? А якщо вони поховались і чекають, коли напасти на нас? А нас 4 дівчат і 1 хуліган. Це буде наше останнє завдання. Дівчата, та дайте вже сказати. Якщо би тут і були бандити, то вони би полякались і повтікали. Якби могла, я б теж втекла. І якомога подалі. Щоб і не знайшли. Залишається відкритим питання. Хто ж сяде у в'язницю? Не знаю, хто у в'язницю. А я йду купувати морозиво. Ладна у нас робота.